Майже 20 тисяч виборців саме стільки планують опитати під час національних зетполу у день виборів. Дослідження проводитимуть три соцслужби: це фонд «Демократичні ініціативи», Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова. На кожній дільниці працюватимуть по два інтерв'юери. Виборцям пропонуватимуть анонімно заповнити анкету. Результати дослідження оприлюднять одразу після закриття виборчих дільниць. Це будуть дані як по всій Україні, так і у розрізі чотирьох регіонів – Західному, Центральному, Південному та Східному. На скількох дільницях Донбасу вдасться провести опитування, соціологи прогнозувати поки що навіть не беруться. Проведення екзит-полу в Луганській і Донецькій областях. Да, там буде проводитися екзит-пол. Там, де це можливо, і там, де будуть відбуватися вибори. Але при цьому, звичайно, нам важкувато буде враховувати, скажімо так, вагу цих областей в загальноукраїнській виборці. Ще не дуже зрозуміло, де саме в цих областях, власне, вибори будуть проводитися.